Росія кинула на фронт нову армію. Що це означатиме для подальшого контрнаступу України? Сили оборони наступають під Бахмутом та просуваються на Запорізькому напрямку. Друзі, просто зараз усі подробиці про ситуацію на фронті. Ви на Фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. У середині вересня Росія швидше за все вперше задіяла частини своєї нової 25-ї загальновійськової армії, на яку покладала дуже багато надій. Формування розпочало рух в Україну з кінця серпня цього року. Про все це повідомляє Міністерство оборони Великобританії. Як зазначається у їх зведенні, підрозділи двох маневрених компонентів армії 67-ї мотострілецької дивізії та 164-ї окремої мотострілецької бригади ведуть бойові дії на ділянці фронту на захід від Сєвєродонецька та Кремінної уздовж кордону між Донецькою та Луганською областями. Спочатку повномасштабного вторгнення Росія дуже рідко могла зберегти незадіяне угруповання розміром з цілу армію, яка потенційно могла скласти основу для нового великого наступального удару. Так повідомляє розвідка. Будемо цитувати. З огляду на те, що 25-та армія розгортається частинами для посилення надмірно розтягнутої лінії, новий узгоджений російський наступ найближчими тижнями малоймовірний. Кінець цитати. Нагадаємо, російська армія вже давно намагається наступати на сході, тоді як наші збройні сили ведуть наступ на півдні. Власне, сили оборони продовжують просуватися біля Бахмута. За добу, минулу добу, там відбулось 12 бойових зіткнень. Про таке заявив речник східного угруповання військ Ілля Євлаш. Цитуємо далі. На південному фланзі ми продовжуємо наступальну операцію. Зокрема, маємо успіхи поблизу Зайцевого, Кліщіївки, Одрадівки та Іванківського. Або ж, вибачте, Іванівського радше. Там наші захисники продовжують вибивати противника. Під шквальним вогнем вони тримають оборону і закріплюються на досягнутих рубежах. Кінець цитати. Він розповів, що противник на цьому напрямку 580 разів відкривав вогонь по наших захисниках. Росіяни 4 рази використовували авіацію. Відбувалося 12 бойових зіткнень. Наступ російських військ на лінії Лиман-Куп'янськ фактично зупинився, а їхні плани щодо прориву провалилися. Окупанти намагалися сформувати ударний кулак із сотні тисяч військових. Проте їм досі бракує техніки. Росіяни продовжують працювати по старій схемі, не змінюючи тактики. Військові стверджують, що зараз триває технологічна війна, тобто протистояння артилерії, дронів. Тому навіть при невеликій кількості людей можна дати відсіч. Як результат, за місяць росіянам не вдалося захопити жодного населеного пункту на лінії від Лимана до Куп'янська. Своєю чергою ЗСУ штурмують російські позиції на ділянці Роботине-Вербове. Українські війська після масованої артпідготовки пішли на штурм російських позицій на ділянці Роботине-Вербове Оріхівського напрямку. Це, власне, Запорізький фронт. Про це повідомив у телеграмі член Головної ради Російської окупаційної адміністрації регіону Володимир Рогов. Цитуємо. По состоянию на полчаса назад враг бросил в атаку большое количество бронетехники, а также несколько групп боевиков в количестве до 4 рот. Кінець цитати. За його словами, там йдуть важкі запеклі бої. Призначений Кремлем сенатор-окупант від Запорізької області Дмитро Рогозін підтвердив цю інформацію, написавши таке. «Поперли, много, крапка». Кінець цитати. Російське Міноборони ситуацію поки що не коментувало, а от наші хлопці з Таврійського напрямку показали, як вибивають ворога з ближніх позицій. Роботу по окупантам захисників 47-ї окремої механізованої бригади можна побачити просто очима бійців. Дивимось. Походу є один нюанс. Нашу конницю, походу, підбили. Я активіст. Готові робити роботу. Давай, по перекресті. Плюс-плюс, перша партія пішла. Пацани, погнали! Ви хуї... Ну давай подивимося, чи все окей. А, ні. Командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія Олександр Тарнавський сьогодні повідомив, що незабаром нас чекають гарні новини. Він наголосив, що наші воїни стабільно просуваються вперед і знищують росіян. Друзі, пишіть в коментарях ваші здогадки, що це можуть бути за новини та чого, власне, очікуєте від наших захисників. Ви були на Фабриці новин, підписуйтеся, якщо це досі не зробили, і не забувайте, будь ласка, ставити лайки цьому випуску. Бувайте, побачимось!